Всім привіт! Сьогодні ми з моєю дочкою Полінкою збираємося зробити гарні прикраси, які можна використовувати на листівки або підвішати кудись для краси. Для цього ми візьмемо клей-пістолет. Він у нас вже нагрівся, він гарячий. І візьмемо блискітки. Посипати будеш ти. Добре? Можемо зробити прикрасу, яка буде виблискувати тільки з однієї сторони. Ти, будь ласка, приготуйся. Візьми той колір, який тобі подобається. Зараз я намажу гарячим клеєм, а ти будеш посипати швиденько, добре? Давай. Клей дуже гарячий, тому посипай обережно. Згори. Цей папірчик нам потрібен для того, щоб ми на нього струсили всі блискітки і зберігли їх. Добре? Дивись, зараз воно застигне. Ми зробимо ось так. І отримаємо чудове блискуче сердечко. Мама, мені подобається, коли ще буду всередині. Ну, давай спробуємо залити ще раз. Добре? Можемо навіть це зробити іншим кольором. Хочеш? Наприклад, білим. Спробуємо? Білим. Давай. Тобі подобається? Мені також. Коли клей застигне, це сердечко можна буде відліпити. Розкажемо ще один маленький секретик. У нас є вдома фольга. Її можна купити в деяких канцелярських магазинах. Вона називається типографська. Коли вона нагрівається, вона приліпляється до поверхні. І якщо використати гарячий клей, дивись, зараз ми зробимо ще синеньке сердечко. Ми зробимо сердечко, а потім відліпимо, і ти побачиш, що вийде. Воно з іншої сторони буде гарного синього кольору і буде блищати. І посипемо його синіми блискітками. Давай. Тримай. А це буде ще одне моє? Так. Посипай, поки воно не застигло. Прям новорічна історія. Тепер ми подивимось, що в нас вийде. Ну, давай почекаємо, поки застигне. Тільки не дмухай, бо зараз полетить. Поки це синеньке сердечко застигає, червоне ми можемо вже відліпити. Давай, я тобі дам. Так, і ти його відліплюй. Опа! Є, чудова прикраса. І ще одна цікавинка. Можна, якщо прикраса має якісь маленькі кінчики, які стирчать, їх можна відрізати ножицями. Все, що тобі не подобається, можна взяти ножиці і відрізати. Ану, вона навіть схожа на прикрасу. Струшуємо блискітки назад, до наступного разу, хоп, і дивись, яке гарне сердечко вийшло. Ми відліпимо його з цієї сторони. О! Вау, зараз покажемо, що в нас вийшло. І тут дивись, тут у нас вийшла дірочка, і весь синій колір перейшов на сердечко. Якщо ми почепимо його на мотузку в кімнаті, воно буде висіти. Клас! Отак швидко ми з Полінкою зробили дві гарні прикраси. Спробуйте і ви, творіть, фантазуйте. Я вірю, у вас вийде. Сьогодні ми вам покажемо і розкажемо, як ліпити 14-ку папушку і веселого жирафчика. Отож, приступаємо до роботи. Ми беремо оранжевий пластилінчик, коричневий, чорний та білий. А я беру жовтий.
відрізаємо приблизно от такий шматочок і робимо з нього ковбаску. Тепер ми візьмемо і відріжемо трохи побільше шматочок. Це в нас буде тулуб. Тепер беремо ці деталі і з'єднуємо їх. Заглажуємо, щоб не було видно цих тріщинок. І щоб вони краще трималися. Далі я беру і знов відрізаю шматочок. Його я потім розділяю на 4 частинки. Це в нас будуть 4 ноги. Тепер ми беремо ці шматочки, розминаємо їх і робимо їх у формі крапель. І ось наші лапки вже готові. Тепер ми беремо і так само прикріпляємо їх до жирафа, до тулуба. Прикріплені ніжки і вийшлася ось така от штукенція. Знов беремо і відрізаємо шматочок оранжевого пластиліну. Ліпимо голову. Голова має бути не товста і не велика, щоб жираф не впав. Ось така вона має бути у формі крапельки трошки. Беремо, прикріпляємо її на шию і загладжуємо. Тепер знов беремо і відрізаємо тонюсінький шматочок. Це в нас буде хвостик. Ось тут можна зробити розріз, щоб було зрозуміло, що це хоча б схоже на нього. Ось такий получився зараз в нас предмет. Щоб він був більше схожий на жирафа, йому треба зробити вушка та ріжки. У папушки є вже тулуб і 2 крила. Далі ми беремо коричневий пластилін і робимо плямки. Плямки не мають бути завеликими, якщо беремо і робимо багато-багато маленьких кружечків. Ось і все, наші плямки готові. Тепер ми беремо і причіпляємо їх до жирафа. Ось так. При тому і приплющуємо. Зараз я ловлю лапки. Вони жовтого кольору. Для того, щоб наш жирафчик став веселішим, треба йому зробити посмішку. Беремо стек і робимо тут надріз. Якщо з першого разу вийшло криво і не так, як ви хотіли, можна це просто загладити і зробити ще раз. Тепер ми беремо білий колір і робимо 2 маленьких кружечки. Це будуть очки. І прикріпляємо їх на голову жирафа.
Тепер ми беремо чорний, відчіпляємо шматочок і розділяємо теж на дві половинки. Із них ми знов робимо дві маленькі кульки і чіпляємо на очки. Ось такий жирафчик в нас получився. Я теж таку веселу папугу хочу. Допоможи мені, будь ласка. Чим тобі допомогти? Лапки злепити. Добре, я тобі допоможу. Я поки зроблю голову. Беремо червоний кольор і відрізаємо шматочок. Це в нас буде голова. Я скатала кульку, тепер її причіпляю. Ці біленькі кульки будуть очима. Мій папушка падав, тому я злепила йому диванчик. Папушка і жираф готові. Спробуйте і ви зліпити таких веселих і чудових звірят. До зустрічі! До побачення!